Війна почалась 22 червня, а 27 червня нам уже дали, папі дали три повозки, і він три єврейські сім'ї, він був головний, і ми евакуювалися. 83-річна Сусана Кас пригадує, як для її родини розпочалась у 1941 році Друга світова війна. Тоді їй було 3 роки. Усе, що передала родина Сусані, вона записала за розповідями батьків у зошит. Ніяких фотографій нашого дитинства не зберіглося. Ніяких фотографій нашого дитинства не збереглося, адже евакуювалися тільки наша мама за паспортом Клара Абрамівна Ахая, її звали. Троє дітей – Арон, Сусана, Майя, мамина сестра Соня з сином Захаром. Вона ще була вагітна дочкою Анютою. Наш тато і дядько Мотя, чоловік тітки Соні, вони були вже на фронті. На 5-й день війни, розповідає Сусана, її батько вивіз родину із Зінькова. Дорогою їх наздогнали німці. Родині вдалося знову врятуватися. Коли ми їхали з Хмельницького, тоді Проскурів, по дорозі на Вінницю, наздогнали німці. Но папа, там же єврейські дома були закриті, він ломиком двері відкрив і поселив всіх наші ці три сім'ї. Під час евакуації родині Сусани вдалося дістатися Узбекистану. Там вони прожили 4 роки до завершення війни. Жінка пригадує батькові розповіді для дітей. Він зібрав цих дітей і розповідав нам таку сказку, що кінчиться війна. І ми вернемося в Віньківці. І буде їхати підвода з картошкою, і буде падати ця картошка, і ніхто її не підніме. Ну, це такого не може бути, що як це можна картошку, ми ж голодні все життя були. І мати, і батько Сусани Кац з великої родини. За розповідями батьків, Сусана знає, будинки, в яких жили тоді євреї, спалили. І майже усіх рідних розстріляли. Все спалили, і всіх поубивали, і бабушку Лею, і маминого брата, і 6 дітей, і сестру Ціпочку. Всіх прострілювали, нам потім розповідали. Не залишилося нікого. Про тих, хто врятувався, каже, знає небагато. Оцьому Зіньківській Бабі Яр, там виступає зіківчані, то вони говорили, що дуже багато було людей, до 3000. Але коли ми вернулися, то тільки 10 сімейств вернулося, ті, що залишилися живими. За словами Сусани, про розстріл євреїв у колишньому Віньковецькому районі вона з чоловіком зняли документальну стрічку. Ці події вони зафільмували з розповідей очевидців. Їх розстріляли, ці всіх, діти, і мами, і тати, всі. І кинули в яр і засипали землею. І та земля рухалася, бо ж таке, і того забили, а того ж не забили, а кинути кинули. Зараз Сусана, якій вдалося кілька разів рятуватися під час Голокосту, пише історію власної родини. Спогади їх хоче передати нащадкам. Мені дуже хочеться, щоб вони знали цю голу правду, як вона є. Як це було, як нас, і коли ми приїхали назад в Зіньків, те, що нам розповідали. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.